Годинниках 7, час поговорити про перші новини четверга. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Одного військового поранено в районі проведення операції об'єднаних сил. Минулої доби окупанти 4 рази атакували укріплення українських захисників. Бойовики відкривали вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А у прифронтовій Мар'їнці, де нещодавно в результаті ворожого обстрілу було поранено місцеву жительку, знову неспокійно. Поблизу міста із західних околиць Донецька окупанти атакують українські укріплення. Бойовики не припиняють провокації і на інших ділянках передової. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. Холодний дощ, терикони, степ, окопи і зливи смертоносного залізяча. Переважно вночі. Ворог постійно нас провокує обстрілами зі стрілецької зброї, гранатометами. Ми на ці обстріли не піддаємось, так як ми соблюдаємо режим тиші. Але ворог зневажає навіть на місці ОБСЄ постійні, які відбуваються за останній час. І провокує зрив цих мінських домовленостей. Але цей спокій то умовні, як тут кажуть, гойдалки. Схопити ворожу кулю можна будь-якої миті. Ситуація то загострюється, то ущухає. Переважно ворог веде провокативні дії, обстрілює нас зі стрілецької зброї і в нічний час. Працює здебільшого з ПБСами. А це що таке? Це глушник. Глушитель, щоб не чути було пострілів і відносно стараються спровокувати, щоб ми дали адекватну відповідь. Поки працюємо тут, чуємо кілька потужних вибухів. Схоже, працює важке озброєння по сусідніх позиціях. Противник хоч мерзнути не дає, розповідає Сергій. Ну, знаєте, коли спокійно, то холодно. А коли починає стріляти, то становиться жарко. І вже не зважаєш на цей дощ, на вітер. Ну а доки на передовій одні військові воюють, інші вже в тилу роблять не менш важливу справу. Цього разу на госпіталь правоохоронців відгружаються кроваті, матраси, інвалідні возики, спеціалізовані медичні пристрої для дуже важких хворих, для поранених. Гуманітарна місія – надважливе завдання української армії на сході країни. Стратегічний проєкт «Допомога Схід» був заснований заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим на посаді командувача об'єднаних сил у квітні 2018 року. Допомога Схід працює, бо ми українці, ми маємо бути разом, ми маємо допомагати друг другу. За час дії програми «Допомога Схід» прифронтові медичні заклади і військові, і цивільні отримали допомогу на декілька десятків мільйонів гривень. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Збитки на повернутих Росією трьох військових кораблях становлять майже 56 мільйонів гривень. І це лише попередні підрахунки. Таке заявив заступник представника України в міжнародних організаціях Ігор Лосовський. Він виступав на безпековому форумі ОБСЄ у Відні. Українська сторона заявила, що з огляду на технічний стан суден, їх не можна використовувати за призначенням. Дипломат зазначив, що комплексна перевірка комісії ВМС ще триває. Хода мужності в Тернополі. Понад 1500 військових, бійців 44-ї окремої артилерійської бригади, повернулися додому з передової. Як місто зустрічало своїх героїв, розповість Сніжана Сидорук. Із потяга просто в обійми до найрідніших. Тернопільські артилеристи повернулися додому з передової. 6 місяців не бачила дитину, сьогодні вже побачила. Тяжко говорити, сльози радості. Син з передової приїхав живим і здоровим, та ще й з другом, з бойовим чотирилапим Арчі. Він там народився, він там побув зі мною 5 місяців. 44-та артилерійська бригада з цієї ротації повернулася без втрат. Одна присутність цієї бригади заставляє ворога задуматися, чи стоїть приміняти зброю проти наших піхотинців. Я говорю, хлопці невідмінно справилися з
зі всіма поставленими завданнями. Підрозділи бригади несли службу поблизу населених пунктів Артемове, Новгородське, Зайцеве та Горлівка. Свого часу захищали Донецький аеропорт та билися за Дебальцеве. Цьогоріч стояли на Луганському та Донецькому напрямках. В артилерійській справі саме головне не дати працювати артилерії противника. Ми приймали участь тільки в демонстраційних діях і займалися чергуваннях в зонах відведення, в районах відведення. Понад 1500 захисників пройшлися центральними вулицями Тернополя. Майже все місто зустрічало героїв словами подяки. Хотіла висловити слова вдячності і своєю присутністю подякувати тим, хто зараз захищає наше мирне небо над Тернополем, наш спокій. Курсанти місцевого коледжу розгорнули на честь захисників 30-метровий прапор України. Захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Вшанували і загиблих побратимів. За роки російської воєнної агресії на Донбасі бригада втратила 14 військовослужбовців. Пам'яті полеглих героїв український музикант Андрій Підлужний присвятив пісню «Падаючи на сніг». Саме наші артилеристи зіграли ключову роль. І завдяки тому, що сьогодні вранці, коли ми стоїмо і маємо можливість відводити в садочок своїх діток, це ми можемо забезпечувати в першу чергу артилеристам, тому що артилеристи – це боги війни. Бійці, які повернулися на ротацію, пробудуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на Східний фронт. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Тернопіль. У Рівному власник незаконної АЗС під час затримання погрожував підірвати себе гранатою. Чоловіка доставили до відділку поліції, а коли почали оглядати речі, зловмисник кинувся тікати. Потім дістав гранату та зірвав чеку, погрожуючи підірвати себе та поліцейських. Переговорній групі вдалося переконати чоловіка здатися. Тепер він у слідчому ізоляторі. Посольство України у США звернулося до керівництва Apple із закликом виправити некоректне позначення Криму як частини Росії у додатках компанії. Про це повідомили в посольстві. З цього приводу українські дипломати також звернулися і до Державного департаменту США. Нагадаю, у ЗМІ з'явилася інформація, що для користувачів, які заходять у додатки Apple Maps і «Погода» із Росії, півострів відображається як частина РФ. Якщо зайти в ці додатки з інших країн, то належність Криму до будь-якої держави не уточнюється. У самій Apple зміни офіційно поки що не коментували. Світловодськ досі без опалення, попри обіцянки голови Кіровоградської обладміністрації, який запевняв, що у середу у помешканнях буде тепло. Поки що міські комунальники ліквідували пориви на магістральних мережах. Нагадаю, на допомогу місцевим ремонтним бригадам відрядили комунальників із сусідніх міст. У Світловодську продовжили шкільні канікули до понеділка та тимчасово зачинили дитячі садочки. Станом на цей час ліквідовані всі аварії на магістральних трубопроводах, заповнюються мікрорайони, заповнюються тепломережі частин міста, пориви трапляються тепер уже на локальних мережах, внутрішньобудинкових мережах. Для цього працюють бригади, і сьогодні це діяння бригади і водоканалу, і самого Світловодськпобуту, і аварійна бригада з Кременчука. В Албанії кількість жертв землетрусу зросла до 35 людей. Ще понад 650 травмовані, про це повідомляють місцеві ЗМІ. Найбільше постраждали Дурес і Тирана, там досі шукають людей під руїнами. Напередодні ці міста сколихнув другий землетрус, щоправда, меншої сили. Інформації про потерпілих немає, втім поштовхи спричинили неабияку паніку. У місті Дурес люди вибігали на вулиці, бо боялися, що їхні будинки от-от впадуть. Влада Каліфорнії почала масову евакуацію на півдні штату, де вирують лісові пожежі. Впритул вогонь наблизився до міста Санта-Барбара. Пожежники намагаються приборкати стихію, але умови вкрай складні. Скрізь їдкий дим, суха трава та дерева спалахують як порох. Під загрозою майже 100 тисяч місцевих мешканців та їхні домівки. У деяких районах відімкнули електрику. Якщо полум'я не вдасться загасити найближчим часом, все місто може бути знеструмлене. В місті Порт-Нечес у Техасі досі горить хімзавод. Перший вибух на підприємстві пролунав минулої доби. Були поранені троє людей. За 12 годин рвонуло вже вдруге.
так потужно, що у місцевих повибивали шибки. Тамтешня влада розпочала обов'язкову евакуацію людей поблизу заводу, адже побоюються, що полум'я може дістатися резервуарів із хімікатами. Причину вибухів з'ясовує слідство. У Франції можуть заборонити рекламу «Чорної п'ятниці». Відповідну поправку ухвалив Комітет з питань сталого розвитку країни. Тепер їй належить пройти голосування в національних зборах Нижній палаті французького парламенту. Автори поправки критикують. Акція сприяє надмірному споживанню, що негативно позначається на екології. Так звана «чорна» – це перша п'ятниця після Дня подяки, день великого розпродажу. Цей період вважають початком сезону покупок до Різдва і Нового року, коли магазини часто пропонують покупцям великі знижки. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 8:00.